Основне, що вони кажуть, що тут не треба завозити глину, щебінь або якісь матеріали, що здорожчує виконання ремонту робіт, а можна використати той ґрунт, який є на дорозі. Він переміщується з цією їхньою субстанцією нанотехнологіями, плюс цемент. Вони показали пропорцію по пам'яті, там здається 0,5% нанотехнологій, там якась кількість цементу, плюс вода, але використовується той ґрунт, який є.